напередодні президентських виборів треба захистити інформаційний простір України від Кремля, не дати ворожій пропаганді діяти на нашій землі під прикриттям вільного слова. Це вимога суспільства. Вже 25 тисяч українців підписали петицію на сайті Верховної Ради про заборону телеканалів NewsOne та 112. Це сигнал не лише парламенту, а й Нацраді з питань телебачення, радіомовлення, спецслужбам та Генпрокуратурі. СБУ та інші органи повинні розкрити шляхи фінансування пропутінських ЗМІ, які неприховано працюють на капітуляцію України перед Росією. Нам безумовно треба ухвалити новий закон про вибори. Але якщо Кремль буде і надалі контролювати наш медіапростір, то ворог істотно спотворить волевиявлення. Народний фронт вимагатиме ставити на голосування під час цієї сесії законопроекти щодо прозорості медіавласності, щодо заборони російської участі в ЗМІ, щодо розширення повноважень Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Необхідно запровадити кримінальну відповідальність за заперечення факту агресії Росії. Ми також наполягаємо на прийнятті закону про мову 5670-д. Служба безпеки України повинна провести офіційне розслідування щодо кума Путіна Медведчука, надати суспільству і парламенту повну інформацію. Медведчук веде цілеспрямовану, тривалу підривну діяльність проти української державності. Посередником у звільненні заручників не може бути людина, яка публічно виправдовує викрадачів цих заручників, яка діє в інтересах іншої сторони переговорів – Кремля.